На порядку денному чергового засідання Южинського міськвиконкому питання, які стосуються різних сфер міської життєдіяльності. По-перше, було затверджено проект рішення щодо проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусах загального користування. Пов'язано це з закінченням строку договору, який діяв останні 5 років. Взяти участь у конкурсі можуть всі бажаючі фірми-перевізники. Ми пропонуємо оголосити конкурс на перевезення, затвердити умови організації та проведення конкурсу, затвердити положення та склад конкурсного комітету і провести конкурсному комітету відповідний конкурс на визначення перевізника на міському маршруті. Ще одне важливіше питання, за яке усі проголосували одноголосно, стосується внесення змін та доповнень до міської програми соціального захисту окремих категорій населення. Зміни у програмі передбачають виділення додаткових коштів для одноразової матеріальної допомоги южницям, в яких народилася дитина. На другу половину 2020 року на ці виплати заплановані гроші у сумі 1 мільйон 250 тисяч гривень. Додаткове фінансування також передбачено і на 2021-2023 роки. Проте остаточне рішення стосовно виділення цих коштів з міського бюджету депутати мають прийняти на сесії міської ради. При народженні першої дитини у розмірі 5 тисяч гривень, при народженні другої у розмірі 10 тисяч, при народженні третьої та наступної у розмірі 15 тисяч, в тому числі на дитину, яка буде усиновлена. Виплати будуть здійснюватись на кожну дитину, якщо буде затверджена дана програма Южинською міською радою. Такі виплати будуть здійснюватися з 1.07.2020 року і при народженні дітей після 1.07.2020 року. У зв'язку з ростом кількості населення у місті також виникла необхідність утворення нової виборчої дільниці на постійній основі. Тому на розгляд членів виконкому була винесена пропозиція щодо її утворення, а також зміни меж виборчих дільниць, які існують зараз у Южному. В останні роки кількість виборців на наших виборчих дільницях досягла свого максимального показнику, в зв'язку з чим виникла необхідність створення ще однієї додаткової виборчої дільниці. Тому цим рішенням ми пропонуємо створити ще одну виборчу дільницю, яка буде розташована в Южинському міському центрі зайнятості. Інше питання члени виконкому розглянули у закритому режимі.